Екомаски, екотурбинки, значки, магніти та багато іншого можна придбати на благодійному різдвяному ярмарку для тварин. На ярмарок разом зі своїм чотирилапим другом прийшов хмельничанин Вадим Машталер. Каже, не вперше долучається до благодійності. Сьогодні прийшов своїм маленьким дитяткою Сімбою. Стараємося долучатися до таких акцій по можливості якнайчастіше. А сьогодні ми придбали масочку для нашої мамки, значочки, кинули пару гривень. Житель обласного центру Ігор розповідає, чому вирішив взяти участь у ярмарку. Взагалі хочемо допомогти безпритульним тваринам, ми хочемо, щоб люди трошки змінили ставлення, так само долучалися і розуміли, що мати тваринку – це відповідальність, з неї її потрібно доглядати. І якщо ви в майбутньому збираєтеся від неї відмовитися, то варто подумати, чи вам її варто заводити в такому разі. Чоловік каже, що приніс для безпритульних тварин. Ми купили корм і такий засіб для чищення кігтів для котів. Залучити всіх людей до допомоги безпритульним тваринам – така мета благодійного ярмарку, розповідає волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Дар'я Попович. Всі бажаючі можуть прийти сюди і купити нашу продукцію. У нас є благодійний проект, і кошти з цієї продукції відправляються на допомогу нашим тваринкам. А також можуть принести корм, крупи, різноманітні теплі речі, корм для котиків, для собачок, різноманітний інвентар, віники, сувки. Дар'я Попович каже, що найбільше потребують тварини наразі. Корм та крупу. І також матеріальна допомога, тому що ми лікуємо тварин, і в нас кожного дня з'являються нові борги у ветлікарнях. Тому матеріальна підтримка і також харчі. На різдвяній ялинці фото безпритульних тварин. Волонтерка Дар'я розповідає, для чого. Також у нас тут є наш волонтерський банер, на ньому зображена наша сторінка «Шлях додому». Це та сторінка, де усі тваринки, які є безпритульні, але шукають сім'ї. І в нас є ось така ялиночка волонтерська, і на ній фотографії тих тваринок, які зараз саме на прилаштовані. Тобто ми дуже хочемо, щоб завдяки цьому благодійному ярмарку ці тваринки, котики, собачки знайшли сім'ю. За словами Дар'ї Попович, благодійний ярмарок проходитиме 18-19 грудня, а також з 24 по 26 грудня у кінотеатрі Шевченка з 16 до 19 години. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.